У п'ятихвилинному відеоролику ісламісти називають регіони ймовірних майбутніх атак: Москва, Кавказ, Урал, Татарстан, Крим у Кремлі. Повідомили, що спецслужби аналізують відео. Незалежні експерти радять сприймати погрози серйозно. Зокрема, в німецькому фонді маршала не виключають, що ісламісти можуть завдати удару по російських військових у Сирії. Вважають, цікавішою ціллю для іде було би місце в самій Росії таким чином ідея продемонструвала би, що росіяни ніде не можуть бути у безпеці ані відпочивальники в Єгипті, ані військові в Сирії, ані жителі російської столиці. Майже половина росіян побоюються, що в країні найближчим часом можуть статися теракти. До того ж, більшість вважає, що організаторами можуть бути бойовики ісламської держави. Про це свідчать результати жовтневого опитування Левада центру. Його привели до катастрофи російського літака А 321 над Сінайським півостровом. Відповідальність на себе взяла іде водночас. Росіяни загалом спокійно реагують на ситуацію, зазначають соціологи. Певне зростання побоювань є, але говорити про якусь паніку та поширений в суспільстві страх не варто. загалом. Росіяни швидше байдуже ставляться до такого роду обставин, аніж жителі європейських країн чим жителі європейських на думку експертів владі слід було би підготувати населення до можливих акцій з боку бойовиків. Ймовірність терактів можна було би істотно зменшити, якби Росія припинила операцію в Сирії, вважають у німецькому фонді маршала. Але Кремль на це навряд чи піде, додають експерти.